Сьогодні ми поговоримо про ваше літо. І наша студентка Шара скаже нам, як вона провела своє літо. Моє літо часто було нудним. Я багато працювала. Я працювала у літньому таборі Муса. Я була учителем для 12 дітей. Вони називають мене пана Акула. Ми пливали у басейні, грали баскетбол і грали карпові ігри. У мене влітку були концерти з моєю групою. Це було весело, але у мене грошей не було. Моя улюблена пісня, яку ми граємо, називається «Не про дівчину». Цього літа я знайшла кота і... Кота, так? Кота? Як його називаєте, кота? Як кота називаєте? Я кота Петунія. Петунія, yeah. Flower, це квітка. І я переїхала до нової квартири. Зараз я живу на горі Оливер. Ім'я кота Петунія, вона багато розмовляє. Вона також любить їсти корку. Це історія про те, як я її знайшов. Знайшла, так. Може, ви разом знайшли з другом? Ти одна знайшла, так? Так. Одного разу я гуляла з дітьми на клас задивництва. Біля смітників ми побачили кота. Вона була дуже худа і дуже доброзичлива. На обід я віддала її і подав їй бутерброд. Вона була дуже шумна. Я побачив хлопчика. І він сказав, що він дав їй їжу на місяць. Він дав їй води, але вона не пила води. Після роботи я подзвонив своєму другові Айсак. Він під'їхав до мене, і ми загнали кота до його будинку і нагодували її котячою їжею. Вона була дуже вдячна. Ми її взяли Петунію. Наступного тижня ми загнали її до моєї нової квартири. Їй було страшно, але вона щаслива зараз. У неї багато їжі та багато іграшок. Цікава історія про кота, яку нам розповідала студентка, яка вчить тільки десь другий рік українську мову. Дякуємо. А зараз що котик робить? Що робить котик right now? Спить. Так, спить. Так. То добре такий, ми мали есе такий, проєкт есе. Це ти котик. Lovely котик, I love you. Дякую.